Привіт, я Володимир Рабчун, Це проєкт від Київстар ТВ про кіно для тебе. Тут говоримо про український кінематограф та популярні телепродукти. А також дізнаємось секрети залаштунків їх створення сьогодні. спілкуюсь з топовим українським актором кіно та театру зіркою таких серіалів як Спіймати Кайдаша. Жіночий лікар нове життя. Кава з кардамоном. Перші дні Тарасом Цимбалюком. Тараса, привіт. Привіт вам. Тарас одразу кажу нашим глядачам: ти точно знаєш, знімаємо в день після масового обстрілу, чергового масового обстрілу mm -hmm. мирних українських міст та населених пунктів. І це впливає так чи інакше впливає на кожного з нас. Ти відстежиш, які у тебе емоції останнім часом виникають? Які переважно емоції ти відчуваєш? А, та це все переросло в якусь таку звичку просто. Психологічно організм адаптувався, на жаль, до цього. І я не думаю, що прям якісь є якісь такі трансформації. Єдине що, закликаю там більше в свою аудиторію допомагати, донатити, Сам якось включаюсь агресію, намагаюся якось перекласти в щось корисне. Ну, Десь так приблизно. А Тарас Цимбалюк до 24 лютого 22-го і Тарас Цимбалюк після 24 лютого 22-го — це одна і та сама людина? Е, людина та сама, але ясно, що з якимись своїми вже пережитками. Я думаю, що я не виключення, життя кожного українця помінялось кардинально. Знаєш, е, всі ну, впевненість в завтрашньому дні, от не те, що анулювалася, але вона скоротилась до якогось певного мінімуму. Оце от от найбільше відчулось. Тому що там ну, у нас факторів. План, режим, графік був там розписаний. Це все звичайно, мізер зараз, порівняно з тим, що ми втрачаємо. Але взагалі немає ніякої певності в якомусь там завтрашньому дні. От якось так. Навчився жити тільки сьогодні. Я, якщо намагаюся, порівня... намагаюся. Окей. Бо якщо порівнювати з собою, то був завтрашній день, так? Було якесь завтра. А завтра сьогодні є тільки от сьогодні. Ну, типу того. Як ставишся до фільмів про російсько-українську війну, про те, що нас оточує? Чи на часі вони зараз? Вони на часі, але дуже не хочеться, щоб ця тема спопсилася і трохи підкумарює продюсерське спекулювання на цих історіях. От відчувається, що сценарії все частіше пишуться на колінах, аби тільки запустити, аби. Ця тема заділа глядача, і хочеться на цьому типу зробити якось бабла. Там от цього не хочеться. А такі випадки вони вже не поодинокі, вони трапляються частіше, і це ясно, що трохи білими нитками. Ти брав участь в зніманні серіалу Перші дні зіграв там Сергія в першій серії. Це колишній чоловік, головної героїні mm -hmm. цієї серії. Чим запам'яталося знімання в цьому серіалі? Ну, по-перше, ці всі історії вони реальні. От. Вони всі дуже різні. Був час на зйомки, був, був був час якось плавно в це все війти. Класні партнери, яких я давно знаю. Класний режисер. Чуттєвий, дуже. І він ну, є якась гармонія, коли він працює з таким матеріалом. От. Запам'яталось тим, що була якась, знаєш, така. Я не розумів, як до цього поставитися, от, як е, грати е, ті речі, які мене отак от напряму не стосувалися. Тому що ну там, прямий приліт, наприклад, в будинок, е, сім'я зразу повинна кудись їхати. Ну, Тобто, це люди, які є конкретно жертвами от всього того, що відбувається. Тому е, така от невпевненість і мега відповідальність відчувалася. Та, Таверлі уточнення для наших глядачів це серіал, який ви можете подивитись, і ми щиро радимо вам це зробити. Про тих людей, які, попри повномасштабне вторгнення, залишаються в Україні, продовжують життя настільки, наскільки це можливо робити. Різні історії, але всі базуються саме на реальних історіях. Е, Акторське мистецтво. Це ж означає грати кого завгодно. так, Ти маєш вжитися в роль як завгодно. Але тут питання: як воно грати в ворога? Як ти ставишся до того, щоб зіграти ворога? Якщо, скажімо, тобі запропонують зіграти російського військового mm -hmm. окупанта? Я погоджусь, але ще не грав. І я не знаю, як я саме до цього поставлюсь. Ну, це по-любому непросто. От. І... Чесно кажучи, ти от запитав, і я от думаю, що це повинен бути сценарій, в якому я буду впевнений, тому що так, от, мабуть, я і відмовлюся. Якщо це буде якась типу Шароварщина або Повсячина, мабуть, ні. А що найголовніше тоді у відтворенні нашої з тобою реальності, наших глядачів, того, що зараз відбувається? Ну, повинна, повинна бути якась повага до людей, які в цих регіонах все пройшли, і факти повинні. Бути ствердні, щоб це все передавало якусь фабулу, і щоб та вся міць вона доходила до глядачів, щоб це не було все, знаєш, перекручено. Бо ну це прямо плівок обличчя цим людям. Оцього не хотілося б. Думок, сила селенна щодо того, куди треба вкладати кошти, державні мається на увазі, або кошти ті, які нам надають наші західні партнери. Як ти вважаєш культура на часі? Що скажеш тим людям, які, наприклад, вважають, що наразі вкладати кошти в культуру не треба? Все на ЗСУ, все на зброю? Культура, звичайно, на часі, але вона повинна абстрагуватися якоюсь якістю. Щоб це було от прямо скрупульозне налаштування коштів в контент, який дасть якийсь розвиток. Щоб це не було просто фаршем повітрям, водою, я не знаю, чим завгодно, Щоб це не було таке банальне наповнення. Щоб цей матеріал ну, дав якийсь поштовх. Тому що, ну. Ми були там свідками попередніх війн, там другої світової, я не знаю, багато, багато якісних речей знімалося навіть під час війни, і деякі кінематографи прямо в них був величезний підйом саме в період війни. От в нас дуже вдалий випадок, тому що ми були заручниками ну сусідського нашого виробництва серіального. Ну, величезна кількість російськомовного, і взагалі все знімалося туди. Прямо зараз є можливість саме українське щось знімати. І дуже багато людей скаржилось, в основному сценаристи, режисери, що на поличках лежить велика кількість класних, автентичних сценаріїв, але ніхто не дає їх знімати, тому що в нас там, типу, черга з російських серіалів, коли настане час, коли от будуть розглядати на пічингах, на цих всіх заходах саме український матеріал. І от настав той час. От. Але разом з тим я розумію, що каналам потрібно чимось забивати ефір, і їм потрібне серіальне кіновиробництво. І тут палиться з двох кінців. Дуже хочеться, щоб у нас і був контент, але хочеться, щоб він був якісним. Е, я розумію, що нестача е, кінопроєктів, фільмів, серіалів е, вона породить, ну може і занепад непад нашого е, от, кіновиробництва. Його не можна стопати повністю. Тому дуже хочеться, щоб це все переросло в якусь якість. І щоб це абсолютно ніяк не переходило дорогу е, зборам і налаштункам коштів на ЗСУ. От. Це повинно бути ясно, що основа це наша база. От. І якщо так складається, якщо якісь наші міжнародні партнери хочуть підтримати саме наше е, мистецтво, і вони спрямовують сюди ці кошти, то це повинно за ці кошти ще зніматися якісне. Так, ну і зрештою, ти вже сказав про це: є цільові кошти. Однозначна. Тобто кошти, які надаються саме для певних напрямків. Вони так. не можуть бути використані, скажімо, на потреби ЗСУ. Ну, так, і дуже хочеться, щоб ці кошти доходили саме туди, куди вони спрямовуються. Після 24 лютого, 22-го, ти відчув якусь зміну запиту глядачів щодо того контенту, який вони хочуть бачити? Або, скажімо, у тебе змінився той самий запит? Я пам'ятаю, коли дуже обільно почали люди писати. Десь у квітні. Ну, це особисто мені, на й так з колегами спілкувався, сходилися в думці, що прямо люди перевиснажились емоційно. Ну, ми ж всі дуже закіпали в телеграм-каналах. Я розумію, що це були наші є, власне ресурси для допомоги, для волонтерства, взагалі, щоб ми чекали ситуацію, розуміли, що відбувається. Але в якийсь період люди почали трішки сходити з розуму. Це прямо почало їх трохи ну, емоційно косити. І я пам'ятаю, що почали мені писати, от якось. Жінки, типу, Тарас, коли щось десь може там покажуть, може хоча б на повтор, тому що єдині новини, і телеграм-канал каже, ми от тільки в цьому варимось, уже там, третій місяць, і хочеться якоїсь перезавантаження. І це був, мабуть, такий якийсь перший для мене сигнал, типу, а що далі взагалі? І знову ж таки, людям показувати в період війни щось про війну, теж погодься тема така досить ювелірна. Бо якщо це має бути перезавантаження, воно має якось відволікати. А зрештою, ми не маємо права не показувати події, які відбуваються, тому що хочеться ці серіали українські десь кудись продавати, прикладати і людям транслювати цю реальність теж така неоднозначна ситуація. Але коли почали зніматися перші якісь фільми, серіали, навіть комедії, народ це дуже зацінив. Ну позитивних відгуків і слів подяки. Скажи, будь ласка, ми поговорили з тобою про те, що зараз майже не відчувається майбутнє, зараз здебільшого відчувається от сьогодення, просто тут і зараз. А за минуле чіпляєшся, за своє власне минуле. Ну так. Знаєш, мені дуже подобається думка Ждана у ворошло Він там пише, що, типу, я їду в потязі і не знаю, куди, і там так герої, обставини у героя, що може він навіть там і завтрашній день не побачить. І от він лежить і каже, що зі мною купа моїх пережитих моментів. І це, каже, найцінніше. От. І я розумію, що треба дійти до якогось певного екватору свого життя, щоб усвідомити, що те, що з тобою відбулося в свій час, це ну, скарб величезний. І де б ти не був, якщо в тебе навіть нічого не залишиться, те, що в тебе в голові, і ці моменти, які гріють твою душу, вони дійсно обросли якоюсь безцінністю. Так, да, я прокручую своє минуле моменти, які я пережив, звичайно, тому що блін, мирне життя, воно. Стає дуже цінним, коли ти живеш під час війни. Тут нікуди від цього не йдеться. На жаль, першу роль часто згадуєш? Іноді згадую. Ну це треш максимальний. Чому <реш> <реш> Е, Ну як? Я не знаю, хто зіграв свою першу роль прям ідеально і нею пишається. Це ж по-любому, типу, метод спроб помилок, наступів на якісь граблі там, і так далі. Тому е, сімейні мелодрами, до речі, на 1 плюс 1. 2000 якийсь, мабуть, восьмий рік. Це таке типу е, серіаліті-реаліті чи якось так формат називався. Е, я переляканий, не знаю, що робити. Попросили відкритися там, на дві камери одночасно, купа завдань. Ну, як у всіх, мабуть. Ну, таке. Ну, цікаво, насправді. Зараз ти топовий актор. Не знаю. Зараз ти топовий актор, okay, я все. стверджую, на мою думку, скажімо. В будь-якому разі, а твоє ставлення до цього фаху, скільки часу ти приділяєш тому, щоб покращувати свою майстерність, і якщо приділяєш, і яким чином це відбувається? О, зараз, до речі, слава Богу, що в моєму житті з'явився театр і, і є зйомки, і, типу, я в практиці, якщо так коротко, почитую літературу, звичайно, яка мене там, ну, що стосується мого фаху, дивлюсь кіно. Це, мабуть, зараз основне. Іноді я зустрічаю студентами. Ми робимо тренажі, які взаємообмін енергією. От, тобто, мабуть, не знаю, як так склалося, але я ще ніколи не був так в професії, як зараз. Тобто, з усіх боків я придатний десь е, саме до свого ремесла. Якось так вийшло. Саме от в цей час цікаво, що таке самовідчуття виникає. А в, в цій ситуації максимально актуальне буде питання: якщо не театр і кіно, то що? Поняття не маю. Знаєш, коли почалась війна, а, якийсь день я зрозумів, що так, мені ж потрібно десь заробляти гроші. Ну, типу, я розумію, що мої гроші там не закінчаться, але от рано чи пізно вони ж закінчаться. І якось треба рухатись. Бо ну, опустити геть руки це точно не вихід в будь-якій ситуації. І в мене були курси по крипті. А, я думав, а, ну, словом, IT, крипта, одним словом, я думав. А, Якусь геть полярну нову для себе сферу вивчити, я, я просто для мене було каторга, от чесно. Тиждень я змушував себе от синтетично притягувати, ну, це все завучував, зубрив, записував. Я думаю, так: якщо е через якийсь короткий термін, там 3-4 місяці, взагалі нічого не буде, я насильно продовжу себе муштрувати і щось нове, як губка, вбирати. Ок, хай воно буде, як прикладне, десь там згодиться. От. Але, на щастя, якось це все діло почало рухатись, і ми почали грати вистави, трошки пізніше почали зйомки, плюс волонтерська якась діяльність і відпала потреба, скажімо так. Зрозумів тебе. Е, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, яким тебе бачать режисери або фахівці по кастингу? От ну, Який у тебе типаж? Ну, Зараз, мабуть, мене затверджують за одним типажом, типу, здоровий, підкачений чувак, якийсь типу, аля, брутальний. Такий без цемок мені нормально, тому що знаєш, я ще в цьому в цій ролі, я ще не зіграв ніяку прямо роль, якою я буду задоволений в цьому амплуа. щоб я розумів, що так, це є, можна йти далі. Мені дуже сподобалось. Мені взагалі подобається, коли хтось каже так, чувак, через півроку хочемо зняти там, типу, каву з кардамоном. Треба, щоб ти відпустив волосся. І я розумію, о, є якийсь зовнішній чинник. Можна за нього чіплятися і наповнювати своє нутро, і будувати абсолютно іншого якогось персонажа. Важливо, щоб він взагалі там займався чимось, не знаю, там був якимось священником чи ще чимось таким полярним від мене. Криптовалютою. Наприклад, да. і це цікаво. От. Але оскільки зараз, от, типу, з цією зачіскою, десь в цьому характері, ще не зіграна якась роль мною відчута, де я там розкрився, я ще готовий побути от в цьому образі. А як ставишся до відгуків глядачів? Чи читаєш відгуки глядачів? Дуже рідко. В основному те, що типу, стосується моїх соцмереж. Ютуб, платформи, чесно кажучи, не читаю. Це здебільшого поціновувачі чи є критики? А я дуже класно ставлюсь до критики, тим паче, якщо вона аргументована, я розумію: о, клас. Мені взагалі подобається, що типу, люди всі різні на планеті. же цікавіше. Тому, коли хтось пише, блін, фігово і починає тезісно, по факту, розписувати, мені це цікаво, наприклад. Якщо погано, то чому? Що здебільшого пишуть? Які нарікання? Ну дуже багато людей пишуть по факту, що дійсно там дешевенький якийсь серіал. Ну, знаєш, там раніше от, основно це було. А, ну, знімається серіал в чотирьох серійка знімається за пару тижнів. Ну, досить очікуваний сценарій, і людей це почало вже вибішувати. І от ну, це якби правда. Окей. Okay. А якщо позитивні, то за що здебільшого? Що відмічають? І чи більше а. стало позитивних моментів після того, як в українське кіно почали вкладати більші кошти? Ну так. Взагалі, найбільший такий пік позитивних відгуків був, коли почали знімати українськомовні якісь проекти. Угу. Коли в масі цього всього російськомовного контенту почали знімати, типу кайдаші, там, і це все були серіали на, на каналах на державних. І люди такі, вау, прикольно. А ще ж, наша психологія, вона українська? І тому люди почали відчувати інакше. Хоча зіграно приблизно так само, але українською мовою і люди думають: о, це набагато якісніше, і це класно. От, цього як би й не вистачало. І от з 18-го року мені оці коментарі були найбільш приємними. Кожна наступна робота, кожна нова робота, і навіть попередня це ж досвід однозначно. Що ти береш з цього досвіду? І конкретно з одного з твоїх досвідів, жіноче лікар нове життя? Який, який урок ти взяв для себе? <рес> ну, наприклад, купа просто величезна купа медичної лексики, теж абсолютно інше середовище. Контакт з дітьми, які новонародженими, ну одним словом? Ну і купа нових історій, які теж більшість Юля, якщо раннер, брала з, з життя. От. І в принципі, для мене це перший медсеріал. Тому тут все якби нове, <ріст> так склалося. Ну, і знову ж таки, плюс вплилася сюди історія досить лаконічно, на мою думку, з війною. Тому що цей серіал отримав нове життя. Він у нас називається нове життя, тому що ну, багато було вже жіночих лікарів. От. А це перший, типу, український. І тут основа сценарію, те, що в Україні йде війна. І ця колегія, яку представляє мій герой, вона допомагає і бореться з цим. Тому, от, якось так. Ми з тобою говоримо про силу селену робіт, в яких ти брав участь, до яких був дотичний. Але ж є роботи, до яких ти не дотичний. І зокрема, uh -huh. через те, що тобі відмовляли. Uh -huh. Як ти це переживав? Ой, е нормально. <світ> Чесно, я навіть можу тобі сказати проекти, де я радий, що е ну, що не я, типу. O, брехлива історія на ICTV. козаки, або брехлива історія. Є такий проєкт, він дуже вдався. Я вважаю і там Ісаєнко Андрій, який грає о, головного лікаря в нашій лікарні, він там зіграв о, головного героя. І я декілька разів приїжджав на проби, і в результаті ми не зійшлися там. Але зіграв Андрій. І я вважаю, що він круто зіграв. І він там більш на своєму місці, ніж якби був там я. Я от зараз на це дивлюсь, і абсолютно тверезо так вважаю. Це вибиває з колії на якийсь період, чи ти просто продовжуєш отримав відмову і, ну, і далі чіпляєшся за те, що тобі подобається, а не за те, що тобі не подобається. Ну, дивись, тут просто, мабуть, потрібно розставити декілька орієнтирів, навіщо ми ну, в цій професії. Якщо ми тільки хочемо заробляти гроші, ми будемо, звичайно, вгризатися в кожну роль і не думати, взагалі, я там потрібен чи ні. Якщо ти отримуєш сценарій, відчуваєш, що він кльовий. А, ти борешся вже за загальну якусь ідею щось створити, щось створити чудове, щось більш професійне. І з'являється якась адекватна міра. Ти розумієш, що цей персонаж от, цьому актору більше підійде. І ти тверезо просто усвідомлюєшся. Тому я за те, якщо ми знімаємо щось дійсно достойне, то вплоть до того, що я. На якихось певних умовах, я, я можу поступитися цією ролью, якщо я побачу, що хтось буде. Е, ну, Я навіть можу це режисерові сказати. Якщо побачу, що хтось буде більш підходити на цю роль. Чи прагнеш ти досягти бездоганності в своїй професії? Хм, так, таке, собі ідеалу, якщо хочеш. Е, ну, Так, що прямо от я прагнув, цього ні, але якщо так буде складатися десь, і я буду це прямо відчувати, і там якісь судді це будуть відчувати, ну, мені, мабуть, буде приємно. Але ж треба рівнятися тоді на когось. Хто для тебе орієнтир? Хто для тебе та людина, той актор, або, скажімо, та стадія твого акторства, на яку ти Ну, типу, рівняюся. на Бейла, наприклад. От мені подобається його, його якийсь такий, знаєш, професійний по пофігізм. От він так існує в кадрі легко, невимушено і дуже прикрашає фільми своєю присутністю. Ну от мені от. Десь, десь приблизно от такий от вектор. А з точки зору акторських робіт, що б ти хотів бачити сьогодні в українському кіно? Де б ти хотів брати участь? Я хотів би бачити в українському кіно а, прояв будь-якого якісного жанру, довершеного. Щоб в нас була якась класна мелодрама, якою пишалися всі українці. От говорять, типу, ну як, яку ти українську мелодраму назвеш? І починаєш думати: блін, це, це може менша фігня, ніж ця фігня. Ти починаєш з. Це гірше вибирати щось найкраще. І це стосується практично будь-чого. Ну, дуже класно, що в нас виходить там зняти мавку, що в нас ну, є якісь кроки вдалі, але їх, вони ну, це одиничні випадки. Тому хочеться багато що зіграти, хочеться багато що професійно зняти. Мало чого реально якісно. Я розумію, що українське кіно дуже легко критикувати, тому що в нас Голлівуд, Голівуд, Європа. От, але як? Ну, хочеш чи не хочеш, ти критикуєш, тому що ти інтуїтивно це все порівнюєш. Бо в нас є Netflix, HBO, в нас є маса платформ, кінотеатр. І ми приходимо і дивимося а, фільми там, світового масштабу з бюджетами, з усім цим на світі, з підготовкою там два роки. І хочеш чи не хочеш, ти порівнюєш з нашим продуктом. І оскільки я людина, яка бачить за який кошт, за скільки це все знімається, і в мене є розуміння, чому так сталося. Але людина, а, критик, а, глядач він цього не розуміє. І це, в принципі, правильно. Він незалежний е, суддя, він сидить і думає так: а чого тут так, а тут так. О, тому я хочу, щоб в нас настав той час, коли ми можемо о, тягатися з мастодонтами світового кінематографу. я Як? думаю, що це цілком реально, насправді. Яка може бути конкурентна перевага українського кіно тоді, на твій погляд? А, в першу чергу, жага до того, що о, ну, ми голодні на класний матеріал. Якщо Галівуд вже ну, вони це все пережили там. 70-80 років тому назад, то мені. Українських акторів в Голлівуді бачиш? А, так. Є такі типажі, яких я там не бачу. Хто б це міг бути? А, хто б це міг бути? Стрельников Сергій? Аліна Коваленко, Рудоволоса актриса. Така прямо, Вона дуже голівудська зовнішність. Ну, так, чоловік п'ять точно назву. Те себе бачиш в Голлівуді? Я відповідаю за це питання завжди дуже чесно. Я за розквіт кіно в Україні, ніж за якісь епізоди в Голлівуді. А це чи, чи або, або, чи може бути паралельно? Ні, я побіжу туди, якщо мене позвуть, аж бігом. І буду там, ну, з величезним задоволенням. Але якщо так глобально, от типу мрія, орієнтир в, в своїй сфері. я. Хочу тут от, бути, бути очевидцем кльових проєктів, бути героєм там, стрічок, от, які в мене, там в голові знаєш, в моїх мріях. Ніж поїхати в Голлівуд і бути там 1700 актором зате, як в Голлівуді. Що для цього робиш, щоб тут бути успішним, щоб тут все розвивалося? Е, ну, мабуть, знімаюся в кіно, от, якщо так дуже просто відповісти. Сценарії я не пишу. <laughs> Якщо зустрічаю якихось друзів, режисерів, сценаристів, можу їм підкидати якісь не те, що ідеї, але ну, ділитися своїм баченням майбутнього. Не, на, на жаль, не, не завжди все від них залежить, тому що вони тісно співпрацюють з продюсерським вайбом. От. Але ну, в основному я знімаюсь і от, знаходжусь тут. Маємо бліц. Хочеш, відповідай коротко. Давай. Хочеш розлого, але головне відповідай. Зрозумів. Ким хотів бути в дитинстві? Футболістом. Чому? У ну, мене тато фанат футболу. Е, і я виріс фанатом футболу. До якогось часу прямо вважав, що буду футболістом до якогось класу 8, мабуть. Мрія, яка вже здійснилась? Ну, мабуть, те, що я в професії. На якому етапі ти почав мріяти про цю професію? Е, в 10 класі. Шкільний КВН, перші якісь виходи на сцену, перші оплески дівчат. От. Потім, коли вступив до вузу, я побачив столицю, що тут несеться, що тут це все якби ось воно, а не те, що я в Корсуні сижу і мрію про це. Зрозумів, що можна, як мінімум, спробувати, і, власне, спробував. Хто для тебе моральний авторитет? Ну, мабуть, мабуть, батьки, які повірили в мене єдині на той час. Може, підставу, може, ні, але ну, хочеш відповідай. Буде цікаво почути. Улюблений режисер. А любив режисер. Поки нема такого, знаєш. Всі улюблені чи ну, ну, немає якогось одного улюбленого режисера. Чесно. Тому не можу назвати. Багато з ким мені зручно, класно працювати. Ну, от знімали перші дні Льоша Ісаков. Взагалі для мене ця людина так виросла. Я пам'ятаю, я з ним працював дуже давно в якомусь милі. І. Те як, зараз, те, як зараз він взагалі працює з акторами, як він розбирає на крупиці все. От, як він закохався в цю професію, почнемо з цього, це для мене показник. От, тобто, це один з найкращих режисерів в Україні зараз, це точно. Якого персонажа ти б ні в якому разі не зіграв? М -м -м, нема такого. Персонажа зіграв би. М -м, ну, Тут залежить від того, наскільки якісний, класний проєкт, сценарій і так далі. Нема таких шаблонів. Знаєш, це якщо там читати якісь совкові інтерв'ю якихось там, не знаю, не буду називати в голості прізвище, то вони там зарікались, Боже, ну гія якогось зіграти. Чи там щоб мене заживо закопали? Ну, це все таки кліше. ну В наш час це все вже ну, дуже, дуже дивно звучить. От. Тому зіграв би кого завгодно, просто дивлячись, який це сценарій, який це продукт, сюжет і так далі. З ким із акторів хотів би зіграти в парі, якби була змога: українських чи голівудських? Ну, з Крістіном Бейлом, мабуть. Це, мабуть, взагалі така мрія. Топ, топ. Мрія. А думав про напрямок якийсь, жанр фільму? А, ну, це повинно бути щось, де він. Ну Це ж повинно бути якесь брутальне пацаняче кіно. Типу, в нього є фільм, такий називається «З 13-го року. Ну от З того фільму, мабуть, почалося почалася моя прям неймовірна повага до цього актора. Щось, типу, того. Вмієш казати I'm Batman". Е, Ну «Бетмен» теж. Нічого. Не, ні, я кажу, чи вмієш казати? так? А, ну, я, так, А, я щоб буду одразу відповідати його рівно. Ну, да, да, да. <плес> е, три фільми: які ти порадиш подивитись на «Київстар ТВ»? ТБ. Мені подобається щось таке, знаєш, типу якесь детективне або якісь реальні історії. А я ж, до речі, роблю в Сторіс. В актуальних це все собі фіксую, Тому я зараз тобі навіть точно скажу. Давай. Один з фільмів, який мене дуже зачепив, я його побачив, на жаль, не так давно. Називається фільм 1917. Це фільм про війну, але фішка в тому, що він знятий двома кадрами. Величезна картина, знята двома кадрами з нереально складними ну, діями. Тобто там маса всяких фізичних перипетій, спецефектів і всього всього що там може бути, але фільм знятий реально двома кадрами. От просто йде стадікам і це все переростає в нову, в нову-нову в нову якусь сцену. Це, взагалі, в якійсь мірі для мене став як типу, один з абзаців якогось підручника по кінематографу. Оцей фільм мене конкретно зачепив. Називається 917. Якогось він не знаю, чи 19 чи 21-го року. Коротше, це одна з тих, що мене захопило от, недавно. А я гляну історію про Бекема. Дуже мила історія. Недавно мені сподобалось. Взагалі е, мені подобається, що є такі сценаристи і продюсери, які навчилися розкривати людину в кадрі. Нічого складного, все дуже просто: типу, сім'я, будинок про кар'єру. А, але от мені подобається, коли вони навпроти себе садять людину і своїми питаннями вони її розкривають дуже професійно, грамотно і хочу взагалі респектнути людям, що зараз навчилися знімати такі от речі. Тому ну прикольно, хай це як виділити. Я, як так сталося? ти вважаєш? Ну чому це зараз настільки популярно? Це такий байопік на межі з журналістикою. Ну тобто, це майже не про кіно художнє, це здебільшого mm -hmm. про щось ну абсолютно інше. Ну так. Так, да, це напрямок дуже цікавий зараз. Мабуть, тому що, ну, по-перше, беруться ж люди, в яких велика аудиторія. І ця аудиторія впускається до себе додому, і вони стають ну, дуже ну, прям близькими зі своїми зірками. Тому, мабуть, в першу чергу. Ну і плюс, ти правий, це якийсь синтез і журналістики, і, а ці всі напрямки не завжди були популярні. Тому, мабуть, так. Ну, і плюс це все дуже, дуже класно. Всі ці департаменти виконують свою роботу. погодься, Там угу. і монтаж, і все це ну стільовенько, красиво. Так, приємно. так я поспечаю. І ще так. це така історія альтернативно перезавантажиться, Знаєш, угу. це не кіно, це не новини. Це те, що можна дивитися, і по фону під салат, знаєш. А якщо ти фанат, то це можна прямо от залипнути і відкрити для себе якісь нові грані, там свого кумира. Три серіали на Київ старт тебе, які можеш порадити: жіночий лікар. Обов'язково нове життя. Ну, спімати Кайдаша, можу порадити зв'язок, можу порадити. Непогані серіали, мені здається. Актори класні. П'ять порад від Тараса Цимбалюка акторам, які тільки починають свій творчий шлях. П'ять порад. Бути мегаактивними. Усвідомити, що ця професія не прийде, не постукається додому. Це, от, такий максимально лаконічний прояв. Того, що ви е, ну, самі повинні це все шукати, знаходити, і, і кастинги, ці, і це все гуглити. Е, це коли я закінчив вуз, п'ятий курс, і я такий думаю, так, ну, обіцяли, що на наші покази, покази, це, типу там, ми здаємо е, наші екзамени, виглядали, типу, як міні-вистави в вузі. І нам колись обіцяли, типу, що будуть приходити кастинг директори режисери з театрів, і нас типу, будуть розгрібати як гарячі пиріжки. І я такий четвертий курс, чекаєш, хтось там вже ж має хоча б позвонити, хоча б запитати номер телефону, мій п'ятий курс, ну так і дипломі отримав, і якби сижу собі, думаю. Ну, тоді ж не було інтернету прямо. Ну, в такому масштабі, що прям розсилки, касних пишеш в Google і маса цього цього. І ми просто один у одного дізнавалися. На пошту якісь там приходили перші якісь візитки. Ми один одного дізнавалися, їздили на ці всі проби і просто бігали. І ми от. Ті, хто включився в це все, в тих, щось почало зразу прям виходити. Тобто, ця, це, це фріланси в яскраво вираженому такому прикладі, актори, я маю на увазі, що вони залежать від дуже такої неочікуваної течії. Тому краще зразу брати щось робити, тикатись кудись, розкидати свої там, фотографії, портфоліо, шоуріли чи що там є, і якомога. Якомога більше знайомити з себе, з собою, всіх, хто є в цій професії. І не боятись? І не боятись, так. Тому що як не крутиться, все комунікація <гум> дуже яскрава комунікація. Ну, Не знаю, в сімейних тих самих мелодрамах перша така незручність була, ну, як незручність для мене незручність. Коли ми знімали сцену Ну, сцену у ліжку з партнеркою, ми голі, і ну, вся група сидить, жде. <гум> От. Ну, Такі от пікантні моменти ну, от так от. З одного боку, ну, там вистрибує серце просто, і ти не знаєш, як себе куди діть. А з іншого боку, це абсолютно побутова річ для людей, які знімають кіно. Як меблі вони на нас дивились. і все. Добре, що в процесі, головне, не результат, а саме участь. Стопудово. Далі вже. Тарас, я тобі дуже дякую. Нема за що. Ну, що. Це був Тарас Цимбалюк, невдалий фахівець з криптовалют, але топовий актор кіно та театру говорили про творчість під час війни, про вплив війни на творчість і про багато іншого. Це проєкт від Київ Стар ТБ про кіно для тебе. Далі більше.